колізію. Нам треба розглянути цих два законопроекти без рішення комітету. Для... В залі зареєстрували... Якщо вже так ставити питання через коліно, ми наполягаємо категорично. Зміни до бюджету на 2008 рік. Захистити шахтарів, пенсіонерів, вчителів, лікарів. Ми категорично наполягаємо бюджет 2009, там на 30% збільшення соціальних виплат народу. Ми категорично наполягаємо аграрні питання поставити точно по такій процедурі. Шановні колеги, у нас величезні борги перед народом, нас не буде тут 7 місяців у цьому залі. Хто прийде потім на ці руїни? І з достоинством пройдіть наступну ступінь і докажіть... Очевидним являється і то, що пропозиція фракції комуністів сьогодні заслужить особого внимания. Надо немедленно приступить к процедуре импичмента президента. Немедленно принимать решение о его отставке. Немедленно сегодня принимать решение. Запретить ему управлять страной.